Завтра в порядку денному парламенту є одне дуже маленьке рішення, важливе. Це дозволити вибори в тих територіальних громадах, де немає голів чи ради неправомочні. 2 роки, як помер мер Луцька. Що мало би відбутися в нормальній країні? Ну, зразу оголосили вибори. 2 роки не оголошують вибори, тому що місцеві феодали не можуть з собою домовитися, як грабити той Луцьк. Розумієте? І ми маємо 209 таких громад, де не оголошуються вибори. Завтра в порядку денному це питання стоїть. Але по моїй інформації, хочуть тільки 20 розглянути. І там Луцька немає. Розумієте? Парламент...